Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії. Ідіть сюди до мене, мої маленькі і великі глядачі. Що у нас зараз? Сезон гарбуза, друзі. Таке ахалай-махалай, опа! І подивіться, він вже дарує максимум тепла, ось цієї гарячості, ось такої фарби помаранчевої. Тому що розпочинається вже потроху, я б сказав, давайте так, вже розпочато сезон українських гарбузів. Скільки форм тільки вони не продаються? І декоративні, і з декоративних також можна готувати. Багата українська городина, земля українська на розмаїття саме гарбузів. Сьогодні ми і надалі будемо пропонувати вам гарбузові страви. І сьогодні у нас будуть гарбузові ньокі. Гарбузові ньокі, ньокі. Що це? Ньокі. Це італійці придумали таку страву, як ньокі. Вони їх готували спочатку із картоплі, а згодом, коли побачили у них там на горищі або в погребі ще інші овочі, вони почали експериментувати, і ці ньокі вони почали готувати. Із також, із кабачків, із батату, таке ж родич картоплі тої самої, різних овочів. А ньокі – це щось на кшталт наших українських галушок. Галушки. Ми готуємо здебільшого на Полтавщині, пам'ятаю, розмаїття там страшне було, таке, в залежності від начинки, яка супроводжувала саму страву з галушок. Так от, тісто там, кожної газдині різне, і на сировиці, і на молоці, і на кефірі, але головне, щоб вони повітряні і м'які були. А от сьогоднішні будуть на основі гарбуза. Так от, набір інгредієнтів, увага на екран, дайте, будь ласка, нашій аудиторії перелік складових. Ми дивимося, гарбузові ньокі, запечений гарбуз, борошно, яйце, вишкове масло, твердий сир, мускатний горіх, сіль і перець. І ключове, друзі, я вам скажу так, запечений гарбуз. Власне, заздалегідь, ми ще зробили тісто. І в основі я зазначу запечений гарбуз. Тому що коли ви будете варити, можна варити гарбуз безумовно, але ось той смак, корисні речовини, ось помаранчевість гарбуза, вона втрачається, змивається водою. А коли запечений, після запікання, все, що міститься в гарбузові, воно концентроване. Смак, колір, корисні речовини. Що ми зробили далі? Я вийняв ту м'якоть. І пом'яцькав або ми просто довів до пюрешки. І потім що зробив? Додав туди в цю пюрешку яйця, борошно, трошечки можна підсолити, але не багато. І поклав тісто ось таку миску, де у мене відпочивало воно в холодильнику приблизно півгодини. Це дуже важлива річ і ситуація, хто мене бачить зверху. Чому ми робимо так, щоб тісто відпочивало трошечки в холодильнику? Тому що воно досягає необхідної консистенції. Воно стає більш податливим, бо стає більш таким, знаєте, необхідним, яким. Тобто відбувається відповідна така гастрономічна хімічна реакція в тісті, де воно набуває необхідної консистенції. Так, далі я просто вам показую, що ми робимо. Беремо тісто, розташовуємо по поверхні, і далі ми маємо розкачати ось таким чином. Зараз, Люсь, хто там нам пише, що? Ну, от зараз підключу, і зараз подивимося, що нам пишуть наші глядачі. Ви дуже активні, і багато сьогодні написали саме про рубрику нову, яка стартувала покроково з Фросею. От, і відзначили, як Фрося, по-перше, наскільки крута ця рубрика, і вже запитували, де її можна переглянути на YouTube-каналі «Сніданку», от після ефіру з'явиться відео. Ну і також, звичайно, порекоментували, наскільки Фрося виросла. Так, отже, пишуть нам наші глядачі, є багато привітань. Пишуть, от Балама слово, що це дурень. От, далі Софа Балама, пише. Слово Балама. Так, слово Балама. Інша глядачка пише, що це хлопчик. Так, ще... Так. От пишуть, доброго ранку з Дніпра, з Закарпаття. Пишуть, що
трішки дощик накрапає на Закарпатті. Так, от запитують, де можна подивитися нову рубрику «Покроково з Фросою». Я вже сказала, що ютуб-канал у сніданку після ефіру. От пишуть, що балама – це рівність, рівнозначність, пише Ганза Юля. Так, хнюки, що ми бачимо, друзі, ось такими порціями ми нарізаємо. Їх можна робити фігурними. Можна зробити з них, не знаю, там кругляшки, якісь кульки. От нарізаємо, а хтось робить за допомогою виделки їх форму. Так от. Опа! Ну, трошечки, якщо воно виходить, і у нас трошечки є борошна. Ось так от раз, і вони вас набувають необхідної форми. Коротше кажучи, я їх кидаю всі у воду, яка кипить. І коли вони трошечки спливуть вже на поверхню, я їх перекладаю на пательню з вершковим маслом, трошечки підсмажую, додаю сиру, мускатного горіху подрібненого і потім на подачу. От, ну поки ти закитаєш, я швиденько ще зачитаю. Доброго ранку з хутора Новоставці, Тернопільщині. А сьогодні хочу привітати з днем народження нашу племінницю Наталю. Бажаю міцного здоров'я, Божої опіки на многі літа, миру і здійснення мрій під мирним небом України. Отакі привітання, друзі. Невеличка пауза і далі подивимося, які на смак, я відчую на смак, які ці ньокі гарбузові. Квариться, париться, вариться, друзі, ньокі вже спливли у мене. І далі що ми робимо? Тільки вони тільки-но починають спливати. Перекладаємо на пательню, де вже шкварчить вершкове масло. Сюди я додам трошечки ще сольки, трошечки мускатного горіху, який підкреслює і поліпшує смак. І посолю. Ось. Перчику трошечки небагато, мускатний горіх також must have і в самому тісті. Коли... І далі додаємо ще твердого сиру. І з цій дуже смачній жижі я трошечки підсмажу хвилинку-півтори і будемо подавати.